Пакувати речі – таке через кілька місяців доведеться зробити волонтерам із так званого Сумського бабського батальйону. Останні зараз дислокуються на базі школи номер 3 у Сумах. Директор навчального закладу говорить, запланували ремонт у будівлі. Тож чи шукати жінкам нове приміщення – дивіться у сюжеті. У третю школу волонтери Сумського бабського батальйону заїхали рік тому. Зараз вони займають третій поверх цього приміщення. Крім того, мають власний вхід. На цьому поверсі учні не навчаються. Тут у фоє щодня працюють волонтери. Речі складають у 4 відведених для них класах. Зараз, говорять, на заваді їм стає директор цієї школи. Вона просто усилено починає нас підводити к тому, що нам потрібно з'їжджати з приміщення школи. Тобто нас уже цілий місяць вона виключає воду. Вона розповідає о нормах. Хотя, если брать по нормам прошлого года, в это время мы занимались покраской и ходило к нам больше 100 человек, то и мы за нормы не выходили. Как она мне сказала, вы что думаете, что вы тут все время будете? Мы не думаем тут все время. Нам вот хотя бы война закончилась, и мы уйдем. Нам не нужно помещение школы. Очільниця закладу такі звинувачення відкидає. Те, що ми будемо ремонтувати школу, так це нормально, ми повинні ремонтувати її. І якщо 10-15 зараз найбільше людей, то не потрібно, мабуть, їм аж 300 квадратів. Не я вирішую ці питання. Є у нас міська влада, яка вирішує це питання. Вирішить, прийде проблема до того, що ми от закінчуємо ремонти, будуть дивитися, в якому розмірі їм потрібні приміщення, де ці приміщення і так далі. І ставить зараз питання, що я виселяю. Та я ж ще раз повторюю, я їх не заселяла. Я їх не збираюся виселяти. Ремонт у навчальному закладі планують розпочати влітку, аби встигнути відновити навчання на третьому поверсі з 1 вересня. За документами ж, виданими у міській раді, волонтерському центру дозволили тут працювати, доки триватимуть бойові дії на сході країни. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.